Останні роки транспортний комплекс Коростеня працює досить непогано. Автобуси курсують у різні кінці міста. Мешканці того чи іншого району знають розклад своєї маршрутки. В зимовий період коростенці більш активно користуються послугами автобусних перевізників, адже не дуже хочеться йти по морозу, а іноді місити вуличну кашу при підвищенні температури. Саме зимової пори чути найбільше нарікань на роботу транспортного комплексу міста. Як, на вашу думку, в нашому місті ходять автобуси? Ну, я думаю, що нормально, в принципі. Можливо, зимовий період відчувається, що вони погано ходять, тому що все-таки холодно, ми зіскосим, можливо, якісь скарги. Нормально, я вчора їхала в Пашині, я буквально 5 хвилин чекала. Дороги, так, да, погані, а транспорт ходить нормально. Ну, я живу на Київській. З утра так перший-второй рейс хорошо йде. Після 8 дуже плохо, ждеш по полчаса. І з 5 часов десь так от теж дуже плохо ходять. Там можна по полчаса, по минут 40 стояти. Дуже плохо. Ну, як не сучило проходять автобуси? Ну, зараз нічого ходять поки. Нормально, так? Да? Нормально. Якби дорогу посипали, а то вчора був натуральний каток. Ви де живете? На Подольській. Як на вашу Подольську ходять? Неважно. Чому? Саме хуже, саме дні. Нічого, людей много. То ламаються в їх автобуси. Я все время їжу на Брово, по розписанню завжди ходить. В принципі, ми довольні своїм автобусом. Слава Богу, що він ходить. Ви знаєте, там, де я живу, то погано, на Подольську. Саме хуже ходять автобуси. Я думаю, що нормально, але на Коростень-Подільський, бо у мене там живе двоюрідна сестра, вона дуже часто скаржиться на те, що дуже рідко ходять маршрутки. Користуєтесь транспортом? Користуюсь, звісно. В якому районі ви проживаєте? Воєнний городок. Нормально? За що ви як ходять автобуси? Туди ходять регулярно. Там дороги посипали чуть-чуть. Ні тротуари, ні дороги не почищені. Днем отлично, после 6 тяжело, вечером очень много. Лучше на маршрутке не садиться. Як бачимо, думки розділилися. Багатьох влаштовує робота автобусів. Мешканці деяких районів нашого міста в один голос говорять про незадовільний рух маршруток в їх сторону. Також відіграють значну роль і час піки в місті, коли люди дістаються на роботу, а увечері їдуть додому. Але користенці одностайні були в одному – потрібно краще чистити та посипати піскосумішю дороги нашого міста.